Це моя школа, номер 152, поглиблення вивчення англійської мови. Може, ви її знаєте, вона прославлена сьогодні. Англійськомовна школа? Так. За такі відповіді на цих уроках не ставлять оцінок. Артур Пройдаков у цікавій та навіть ігровій формі пропонує охочим вивчити українську мову. Люди зацікавлені, а от сам викладач каже, що надто дорогою ціною повертається у рідне лоно українська мова. Зараз є зацікавленість і зростає інтерес до вивчення української мови серед пересічних громадян України. І це дуже добре, це дуже класно. Єдиний момент, що шкода, що такою ціною. Ціною таких великих втрат, таких великих жертв люди приходять до своєї українськості. А чому раніше до цього люди не йшли? Ну тому що, можливо, навіть і на державному рівні культивувалась політика, що та в принципі і так понімають, можна говорити і так, і так. В останні роки ми помітили, що і закон про українську мову прийнято, і в громадських сферах треба говорити мови українською, але в принципі існує толерантне ставлення до російської, як і до інших іноземних мов. А ще кращий вчитель української мови та літератури в минулому році зазначив, що слухачі його курсів щиро приходять на заняття і вже досягли певних успіхів. Я свідомий того, що люди приходять із якимись певними позиціями, щоб покращити свою розмовну українську мову. Люди приходять свідомо, налаштовані, вони знають свої цілі завдання і вони хочуть покращити свою українську. У кожного свій бекграунд, да, у кожного свій там якийсь життєвий досвід і досвід спілкування українською чи російською. Основна ситуація, з якою я стикаюся, це те, що люди в принципі розуміють українську мову, вони в принципі можуть прочитати, можуть перекласти і так далі. Їм важко висловлюватись українською мовою. Російський акцент, нестача словникового запасу, можливо, української мови. І найстрашніше або найголовніше, на мою думку, це відсутність практики. Один із його учнів, киянин Максим, приїхав до Коломиї з цілою родиною і вирішив, що повинен опанувати рідну мову. Це ж рідна мова. Як вона може не подобатись? Я більше стаю українською мовний. Скоро не буду розмовляти суржиком. Слухачі курсів поки соромляться давати інтерв'ю. Кажуть, по закінченню обов'язково поспілкуються із журналістами. А от Ольга Золотарьова, яка опікується переселенцями в Коломиї з 2014 року, певна, що такі заняття – це змога повернути рідну мову українцям. Українська мова, вона потрібна тим паче зараз. З 2014 року, коли я приїхала в Коломию, і у нас була створена громадська організація, я вже тоді відчувала, що цим людям потрібна українська мова. Зараз я настільки задоволена, настільки щаслива, що у нас зараз є можливість не тільки вчити, вивчати, а і вдосконалювати українську мову. Тож Артур Пройдаков певен, що українська мова зараз стане єдиною державною, а українці нарешті зрозуміють, що мова – основа державності. Без неї не буде і України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».